Вітання з Паралімпійського Парижу. По завершенню 17-х літніх паралімпійських ігор. 82 медалі, 22 золотих. 7 разів два прапори одночасно піднімались над Парижем української держави. Із 140 спортсменів 66 мають високі паралімпійські нагороди, медалі. Всі спортсмени боролись за українську перемогу. Ми найменша команда з 10 команд світу, які є лідерами світового спорту. Великі команди поряд з нами. Всі відмічають, що Україна показала неймовірні чудеса під час війни. Дуже багато лідерів захотіли зустрітися з командою. Міністр закордонних справ Німеччини, мер Парижу, депутати парламенту різних країн приїжджали до нас і просто хотіли потиснути там руку, бути з нами разом. Захоплені були нашим потужним результатом, що ми, ті українці, як зіки, завжди були з Україною. В дні змагань і в Покровську, і в Полтаві, і у Львові, в Харкові, і в Курську ми були. Ми всюди були Збройними силами України, ми були всюди, де українці боролись проти війни. А ще ми тут поставили питання перед світовою спільнотою. За мир треба боротись. Боротись з тими, хто розв'язав війну. Боротись проти країни-вбивці. Не можна бути пасивними, дивитись на те, як хтось вбиває іншу країну. Людей, дітей, жінок. Ми це доказували, перемагаючи у великому паралімпійському спорті. Ми віримо, що ця перемога буде складовою великої української перемоги майбутнього.